Інформую вас про стан законності на території міста впродовж поточного року. Взаємодія з іншими правоохоронними органами та місцевою прокуратурою вжито ряд організаційних практичних заходів, які дали відповідні позитивні результати щодо запобігання і протидії злочинності у різних її проявах. Зокрема, динаміка рівня злочинності на 10 тисяч населення по місту Мукачево на сьогоднішній день складає 18,8 злочинів, що є п'ятим найменшим показником серед адміністративних утворень Закарпатської області. Так, впродовж 10 місяців 2017 року по місту Мукачево заобліковано і зареєстровано 2711 кримінальних правопорушень, що становить ріст 6% порівняння з минулого року. Разом з тим, не можна не розраховувати завдяки вжитим спільним скоординованим заходам зменшення кількості особливо тяжких кримінальних правопорушень, зменшення вчинення злочинів проти життя і здоров'я особи. Разом з тим, зросла кількість вчинених злочинів проти власності, що в певній мірі обумовлено соціально-економічним станом в цілому по державі. Ну, ріст, що деталізувати, ріст відбувся в основному за рахунок катарств, які набули кошерних форм, плюс її в різних формах. Збільшилася кількість крадіжок з квартир. На рівні залишилися грабежі. Завдяки правильній роботі, злагодженій роботі як міським відділом міліції, патрульної поліції, муніципальної, зменшилася кількість дорожньо-транспортних пригод. Щодо роботи Мукачівської місцевої прокуратури, то процесуальними керівниками, які здійснюють нагляд за досудовим розслідуванням, у поточному році забезпечено процесуальне керівництво у 3010 кримінальних провадженнях, з яких 279 скеровано до суду, орієнтовано суд на постановлення обвинувальних вироків. В процесі реалізації представницьких повноважень в інтересах держави приділено до суду 17 позовних заяв, в тому числі в порядку цивільного судочинства 5. Забезпечено виконання рішення господарського суду по двом земельним ділянкам у землі запасу повернуто земель площею 3,6 гектара, яка вартість яких становить 12 мільйонів гривень. Розглянуто понад 650 звернень, з яких вирішено по суті 347. З вирішених звернень 250 звернень стосувалося стану досудового розслідування у кримінальних провадженнях національної поліції. Задоволено, з яких 12, по яким вжито заходів стосовно осіб, які допустили відповідні порушення закону. На особистому прийомі прийнято 157 громадян. Проводився прийом громадян зручний для мешканців міста час. Також здійснювалися різні прийоми по місцях отримання громадян так званого ІДП. З метою формування суспільства об'єктивної оцінки по виконанні прокуратурою визначених законом функцій, підвищення авторитету, направлено інформаційних повідомлень у ЗМІ різного характеру 99, друкованих видання, повідомлених по радіо надіслано 12 інформацій до органів влади. Питання забезпечення і дотримання законодавства надалі залишається визначальними в роботі Мукачівської місцевої прокуратури. Заплановані відповідні заходи на наступний рік. І я думаю, що завдяки правильним організаційним заходам спільним вдасться покращити стан кримінальної обстановки по місту Мукачево.